Триває 490-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ знищили ще 930 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 28 червня, окупаційні війська Росії втратили 227 100 військових, 4036 танків, 7847 бойових броньованих машин, 4083 артилерійські системи, 627 реактивних систем залпового вогню, 387 засобів протиповітряної оборони, 314 літаків, 308 гелікоптерів, 3499 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 6774 одиниці автомобільної техніки та 563 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.